Привіт, мої улюблені людинки! Сьогодні у відео ми розглянемо цікаву теорію та нарешті вияснимо, за що відповідає параметр відстань перевезення. А перед початком відео я хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал та проєкт фінансово. Ви також можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитись за посиланням в описі до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Дякую вам! Ви найкращі! І так, одна з головних теорій полягає в тому, що чим більше параметр виставлено, то тим довше ми будемо вести вантаж. Чергова з таких дискусій розгорілась на одному зі стрімів каналу Bullship. Відстань, на яку тобі їхати? Та ні. Це сприйняття і відчуття того, наскільки ти швидко проїдеш ту ж саму відстань за в реальний час, типу. Чи ти потратиш на то 10 хвилин чи 15 хвилин? Чи тебе відносно цього параметру змінюється віртуальна швидкість автомобіля? Хіба? По-моєму, так, тому що це раніше, колись я грав, то я від того дуже сильно побачив, що якщо ти викручуєш все на максимум, то ти, типу, пролітаєш просто піздець, як швидко все. Змінюєш на 50%, в тебе та ж сама відстань, типу, проходить набагато менше. Ну що ж, давайте це перевіримо. Екран ліворуч – параметр максимум. Екран праворуч – параметр мінімум. Якщо не хочете дивитись все відео поїздки, перемотайте відео на 14:43.
Як ви можете бачити, результат практично однаковий. Різниця буквально в погрішності ситуації на дорозі під час поїздки. Результат – теорія неправдива. А тепер розглянемо, як вплине цей параметр на вибір вантажів. Як бачимо, при 50% ймовірність довгого рейсу маленька, а ось при 150% переважна більшість. Не дуже складними маніпуляціями ми з вами вияснили, що параметр відстань перевезення відповідає за ймовірність того, наскільки часто в радіусі вам попадатимуться вантажі дальнього чи короткого перевезення. Якщо вам сподобалось це відео, то нагадаю, що ви можете підтримати його вподобайкою та підписатись на канал. Всім гарного дня та мирного неба! Слава Україні!